Що краще, борона ротаційна або штригельна? Це питання бентежить вже багатьох фермерів з моменту створення цих агрегатів. Тому ми знайшли один з вірних варіантів вирішення цього одвічного питання. Це агрегат, який розташований прямо зі мною. А саме, ротаційна штригельна борона. Всі ми люди і хочемо якомога більше зекономити свій час. Тому давайте перейдемо одразу до основного, а саме до призначення даного агрегату та його особливостей. По-перше, призначена ця борона саме для весняного та осіннього розпушування ґрунту, покритого стернею або іншими рослинними залишками. Друге – це весняне боронування озимих та просапних культур. Третє, в свою чергу, це передпосівна обробка ґрунту на вже ораних полях. Та також її можна використовувати задля догляду за багаторічними рослинами та травами. Борона ефективно працює на ранніх стадіях розвитку рослин, взагалі руйнує монолітну кірку, мульчує верхній шар ґрунту і надійно закриває вологу. До речі, кажучи саме про вологу, варто згадати, що після проходу цієї борони ступінь утримання вологи у ґрунті підвищується буквально втричі. Агрегат є повністю безпечним для рослин з ростом до 15 см та знищує до 99% бур'янів у стадії білої нитки. Також тут встановлена посилена стійка ротаційних коліс, яка виготовлена із також цільної труби, без зварних швів, із сталі 20-ї марки. Гарантія на стійку 12 тисяч гектарів. Також звертаю увагу на діаметр спиці робочого органу. Він за стандартом йде 7 мм, але можливе збільшення діаметру до 8 та 10 мм. Також важливо поговорити про робочі органи, оскільки ми маємо діло з гібридом ротаційної і штригельної борони, ми маємо сонцеподібний диск з тими ж самими штригелями. У одному робочому органі є дві стойки. За вашої потреби ви можете працювати ними у статичному положенні, тобто незалежно від вашого ґрунту стійка не буде змінювати своє положення, або у нестатичному, тобто витягнувши палець безпеки, робочий орган надалі буде копіювати ваш ґрунт. Також у цьому робочому органі змінюється кут нахилу оцих сонцеподібних дисків, як на першій стійці, так і на другій стійці. Робиться це простим чином, тут є спеціальний механізм, який попросту відгибається, і ви змінюєте кут нахилу. Наприклад, так можна змінити його, далі він фіксується, після чого все ж саме виконується на іншому і також змінюється за вашої потреби. Ну що ж, гадаю, що з цим було все зрозуміло. Тому хочу додати, що на цей агрегат та й на інші від нашої компанії діє гарантія 1 рік від виробника і державна компенсація у розмірі 25% від держави. Ну а далі, шановні, вирішувати вже повністю вам. Чи підійде цей агрегат для вашого поля, чи взагалі має він право на життя? Будь ласка, поділіться власною думкою про це в коментарях. І, до речі, хочу вам дещо сказати. Кажуть, якщо лайкнути це відео і підписатись на наш канал, то згодом на вашому полі потрібно буде вносити набагато менше гербіцидів. Дякую вам за увагу, бажаю гарного дня!